А от парламент Франції досі вважає можливим варіант з відправкою своїх військ в Україну. Про таке заявила голова Національної асамблеї Франції Яель Брон-Піве під час прес-брифінгу в Одесі. І вона наголосила, що в тій позиції, яку Франція демонструвала і демонструє, і демонструватиме до кінця війни, до самої перемоги нічого не є виключним, все залишається можливим.